З ним пов'язано багато легенд та переказів, і йому майже 1100 років. Для того, аби дуб Максима Залізняка не всихав, щороку тут, в холодному яру на хуторі Буда, йому проводять оздоровчі заходи. Ось ми зараз проводимо внесення крейди в ґрунт для пониження кислотності. Це завідувач філії «Холодний яр» Національного історико-культурного заповідника Чигирин Богдан Лихоняк вапнує ґрунт біля дуба Максима Залізняка. Недавно ми зробили аналіз ґрунту навколо дерева, і цей аналіз виявив, що досить серйозно перевищена кислотність ґрунту ось тут, на цьому місці. І для того, щоб її хоч чуть-чуть понизити, потрібно внести або вапно, або крейду. Ми придбали крейди. Дуба доглядають працівники заповідника самостійно, власним коштом, каже Богдан Лигоняк. Цього разу внесли 150 кілограмів крейди. Після того, як речовина розчиниться у ґрунті, зроблять його повторний аналіз. Це і обробка дерева проти шкідників тричі, а то й 4 рази на рік, і підживлення, обрізка сухих гілок. Якщо ми побачимо, що кислотність знизилася, ми тоді зробимо там, наприклад, один раз на рік, щоб довести її хоча б до нормального стану. Майже 70 років за дубом спостерігає і Іван Брусник з дружиною Зінаїдою. Чоловік народився і виріс на хуторі Буда та мешкає поблизу тисячолітнього дерева. Каже, за переказами, Максим Залізняк відпочивав біля цього дуба за часів Коліївщини. Він дуже красивий був. Ну, гіляки, все, ну, ще як сказати, ну, ще ріс, бравий дуб був. Людина старіє, так і дуб портиться, це ж таке. Там три було дуби. Ото один пеньок остався, одно зрізали на школу, школу строїли після війни. Більший він був, він розловіший був, гіляки були аж сюди на край. Дуб Максима Залізняка – видатне явище для України, говорить і завідувач кафедрою біології Черкаського національного університету Олександр Спрягайло. В Україні до навіть 500 років виживають поодинокі дуби. А оскільки дуб Максима Залізняка, за різними даними, від кількох сотень до більше ніж тисячу років, хтось називає 1200 років, то це справді унікальне явище. Однозначно потрібно звертати увагу на те, яка кислотність ґрунту, наскільки він ущільнений, наскільки там пожинний режим чи водний режим сприятливий. І вже залежно від результатів потрібно розробляти комплекс заходів. Нині шкодять дерево, великий дубовий вусач та жук-олень. Комахи внесені до Червоної книги, тому, каже Богдан Лигоняк, боротися з ними складно. А також грибок, що поселився на корені дуба. Що ми можемо зробити в даний момент? Це ми тільки видовбуємо ці тіла і все. А сам гриб, все його коріння, воно в коріні дуба. Попри вплив шкідників, розповідає Богдан Лигоняк, враховуючи вік дуба, його стан оцінюють як добрий та додає, посохлі гілки – явище закономірне. Для свого віку він нормально себе почуває. Однозначно, старість, вік, природне середовище, рекреаційне навантаження вносить свої корективи. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаська область.